Битва при Кале – новітній формат. У французькому портовому місті стосунки за допомогою кулаків, залізних прутів, каміння та навіть зброї з'ясовували мігранти з Афганістану та Еритреї. Конфлікт спалахнув у черзі за продуктами, тривав близько 2 годин. Півдесятка біженців у критичному стані нині у шпиталях. 1,5 сотні еритрейців та 30 вихідців з Афганістану спочатку билися палицями та камінням, а потім афганці застосували ще й вогнепальну зброю. Розбороняти бійців довелося копам 2 роки тому. Тому таки Кале закрили табір для біженців, в якому жило на той час 6 тисяч мігрантів з країн Близького Сходу, Азії та Африки. З французького міста вони планували потрапити до Британії, яку від Кале відділяє лише протока. Після розгону в місті лишилося кілька сотень мігрантів, і саме частина з них і влаштували сьогоднішню бійку.